На цій навчально-спортивній базі провели своє дитинство ледь не половина жителів Вишгороду. Втім, щороку цьому закладу доводиться боротися за своє існування. Команда «Стоп корупції» спробує з'ясувати, хто і чому намагається її собі привласнити. Навчально-спортивна база – це 4,5 гектари ласої землі на узбережжі Дніпра. До нашої команди звернулися жителі Вишгорода, які запевнили, що орендар закладу хоче привласнити цю землю. Орендар робить поліпшення і звертається до суду. І, по суті, там, де ви бачили, є будівля зараз додатково, він стає власником цієї земельної ділянки. Якщо його поліпшення перевищують 20%, 25%, якщо не помиляюсь, від оціночної стоїмості майна. Ми навідалися до цієї бази, щоб на власні очі побачити забудови і поспілкуватися з орендарем. Та саме натрапили на перевірку районної комісії. Ви брали дозволи на будівництво? Ні, не брали. Ну, про це й розмова йде. Огляд бази проведено. Зафіксовано чіткі порушення. Заключений договір комунальним підприємством «Стом Олімпік Сіті», який орендує тут 5 приміщень, а по факту займає всю територію. Сьогодні виявлені факти перебудови приміщень без жодного дозволу, без розробки проєктно-технічної документації, без кошторису і без погодження з власниками майна. В даному випадку це Вишгородська районна рада. Наступного дня комісія назначила відкрите засідання, на якому вирішать долю бази. Та вийшло трохи не так, як планували. Давайте на п'яту. Щоб ми підготували матеріали. Але про засідання пізніше. Зараз з'ясуємо, як і чому навчально-спортивна база потрапила в оренду приватного підприємства. Не велася бухгалтерський облік зовсім. Фінансова звітність не здавалася з 2011 року. Частина земельної ділянки була відчужена. Були зруйновані будиночки. Територія занедбана була, рахунки арештовані і накопичені борги. Саме в такому стані базу було передано торік під керівництво Вікторії Кулакової. Тодішня голова районної ради Ірина Побідаш могла виділити кошти із програми розвитку культури і спорту. Але не вигадала нічого кращого, як скинути відповідальність на плечі приватних підприємців, а тепер не знає, як врятувати базу. Я вже сумніваюся, звичайно, що ми взагалі щось можемо там зробити. Борги у сотні тисяч гривень довелося сплачувати орендареві. Попри звинувачення на свою адресу, він охоче погодився поспілкуватися з нами. Та який йому зиск витрачати сотні тисяч гривень на базу, пояснити не зміг. Я відновлюся зі спорту. Я з нього вийшов, він мені дав життя. Я, якщо б не пішов на цей спорт, може я там... Бізнесова вигода потім каже. От дивіться, на базі сьогодні нема світла. Взагалі його нема. Який може тут бути бізнес? Та як зазначалося раніше, завдяки поліпшенню орендар може привласнити територію. Це передбачено Законом України про оренду державного та комунального майна. Але в документі чітко прописано, така дія можлива у разі, якщо інше не передбачено договором оренди. В договорі із Олімпік Сіті справді є пункт, який забороняє привласнити майно. А відтак в орендаря шансів нема, вважає юрист Вадим Проценко. Він має право на компенсацію, але не на сам об'єкт оренди. Тобто претендувати на сам об'єкт оренди орендар не має права. Але відсутність шансів у суді не гарантує безпеку для навчально-спортивної бази. Адже підприємства можна захоплювати і в інший спосіб. Тепер повернімося до засідання комісії. На ньому депутати визначать рекомендацію, що її вже наступного дня розглядатимуть на сесії районної ради. Та щойно вони побачили журналістів. Наступила така пропозиція, якби від членів комісії, щоб провести засідання в закритому режимі. Закрите засідання у присутності сторін конфлікту тривало 2 години. Зрештою, рішення ухвалили. Предложення розірвати за згодою сторін договору оренди. Рішення комісії сьогодні таке, завтра сесія, все йде дуже швидко, тому не дивлюсь, якщо сесія завтра проголосують.
І сесія проголосувала. Договір оренди розірвано. Орендар сказав, що судитиметься з районною владою. При цьому депутати пообіцяли кошти на фінансування бази. Було озвучено, щоб підготовлена була програма розвитку комунального підприємства за участю спеціалістів, фахівців районної ради. І буде фінансування з районного бюджету. На підготовку даної програми десь півтора місяця мені надали. Та в районній раді Вишгорода вже передбачають, що коштів може не вистачити. Тому заочно розглядають інший варіант. У району немає фінансового потенціалу розвивати цей об'єкт. І сьогодні, на мою думку, як керівника району, я бачу, що набагато доцільніше передати цю базу у власність міста Вишгорода, яке має набагато більше коштів. Проводяться перемовини з міським головою міста Вишгорода. І однозначно райдержадміністрація буде пропонувати розглянути це питання районній раді про передачу цього об'єкта у власність міста. Орендар поступово відновлював базу. Але робив це із чисельними порушеннями. А районна влада, яка опікувалася базою до цього, призвела до занепаду і дерибану території. Та наскільки нова влада готова опікуватись закладом, покаже час. А поки в постійних конфліктах і змаганнях за цю землю найбільше потерпає сама навчальна спортивна база.